Олег Ляшко, Радикальна партія. Запитання до прем'єр-міністра Гройсмана. Шановний Володимир Борисович, тривалий час жителі Києва, 3 мільйони людей, не мають гарячої води. Мільйони людей стали заручниками політики «Нафтогазу». Коли керівник «Нафтогазу» отримує по 3 мільйони гривень зарплати у місяць, 45 мільйонів євро виписав собі премії, залізши в кишеню до кожного українця, і люди сидять без гарячої води. Діти миються у холодній воді або підігрівають на газовій горілці. Скільки це буде продовжуватися? Коли киянам повернуть гарячу воду? Коли українці не чекатимуть платіжок на газ, на комуналку, як кулю? Тому що не знають, які будуть ціни на газ. Де людям узяти 12 тисяч гривень, щоб заплатити ціну на газ? Рішенням уряду скорочено норми, які дають право на нарахування субсидій. Штучно 3 мільйони людей відрізали від можливості отримувати субсидії. Тому ми вимагаємо повернути норми нарахування субсидій по минулій зимі, відставку Коболєва, голову «Нафтогазу». У відставку Коболєва, голову «Нафтогазу», ви приймали рішення про унормування виплати премії зарплат. Скажіть, будь ласка, чи вернули 45 мільйонів євро, які отримали чиновники «Нафтогазу», які обікрали людей? Чи припинили виплачувати космічні зарплати, залазячи в кишені до кожного українця? І чи зможуть люди спокійно пережити зиму без космічних, страшних, ціанистих платіжок на газ? Коли цей вампір «Нафтогаз», який заробляє, залазячи в кишені,